Якщо у вас гарний слух, то ви чули і, можливо, читали до того читав, проект закону. Читав, я знаю, там жодного слова не сказано ні про побутові ніякі розмови і так далі. Тільки державні посади, державне мовлення і так далі. Я не хочу, щоб мене україномовного українця сприймали як якогось рагуля, який зобов'язує обов'язково російськомовного українця перейти з ним на українську мову. Та, власне, ви поводитеся як рагуль, коли спекулюєте цим. А питання не в тому. Є державні установи, сфера послуг, я пояснила, є стаття Конституції, ми ходимо по колу, є гарантія, друзі. Але я відповім, зі мною всі в державних установах говорять українською мовою. Якщо мені, україномовному українцю, відповідають українською мовою виключно під страхом, що їх оштрафують, або там якісь кримінал. Це дурниця, що ви ліпите, шановний, такого немає. Ні в законі такого немає. Політично неповносправні депутати, кількох обласних рад прийняли документ. Це пан Дов говорить, а ви відреагуєте. Пані Дано, я ж вас вислухав. Дивіться, політично, повторюсь, так, щоб глядачам було зрозуміло, політично неповносправні депутати обласних рад, кількох обласних рад, здається, вже 5, Житомирська і Західної України, Галичини, прийняли рішення сесії обласної ради про заборону російськомовного мистецького продукту. Це немає значення цього закону. Речі, пане Руслан, трохи різні. Ви зараз пересмикуєте, займаєтеся знову своїм спекуляцією. З 1990 року є закон про державну українську мову. Там все чітко прописано. Шановний, ви займаєтеся спекуляцією. І я перепрошую, але насправді якраз більший злочин, більший оцей, от, скажімо, розбрат вносите ви своєю спекуляцією, аніж сам закон. Не можна в час такого, я би сказав, навіть такого громадського протистояння, яке на Донеччині, бачите, навіть збройні форми має, не можна вкидати ті меседжі, які... Тобто ви вважаєте, які, що Донбасі громадське протистояння? Дехто каже, що війна. Громадянська війна? Ні, дехто каже, що війна. Ви сказали громадське... Громадянське протистояння, ви знаєте, чим громадянське протистояння? Це коли не сприймають владу. Так, ви тобто знаєте, ви чому? Вважаєте, що там є проблема? Я сказав те, що сказав. Ну, я ж по-джентльменськи вам давав можливість, щоб ви виговорилися. Та я не переживайте вас... мені без джентльменства, все гаразд. Проблема в тому, що ви зараз говорите такі крамольні речі, які вас має зараз говорити. Служба безпеки України зустрічати. Ну, яка Служба безпеки? Проти Наливайченка порушили, що він державний зрадник. Причому тут Наливайченко? Ми говоримо за ваші слова, що за мене арештували. Ви при мені щойно говорили про громадянські конфлікти. Це, звичайно, емоційно, але у нас Півтори хвилини, по 30 секунд, прошу. По темі. Насправді, от щойно ми якраз, в принципі, в прямому ефірі почули від представника позиції, що мова це не є на часі, про громадянський конфлікт і так далі, і тому подібне. Ну, ми вже таку риторику чули. Гражданська війна. От, дуже дякую вам, пане Кацаба, що ви проговорилися. Ось, з приводу того, не перебивайте мене. Що з вами сталося? А з приводу того, чи мова є на часі, насправді мова є на часі, мова завжди на часі. Якраз хвилини важливих таких життєвих для України моментів варто, перш за все, дивитися на те, чим народ мислить, чим живе. І знов-таки це культура і це віра.